подивіться на дії Сполучених Штатів. Чи дійсно Україна може вступити до НАТО? Бачу, як всі кинулися обговорювати матеріал у Financial Times. Там, де знову території в обмін на членство в НАТО і що начебто це вже узгоджена позиція західних урядів та України. Саме так це все було подано у сенсаційних матеріалах, які облетіли українські ЗМІ. Про що ж там насправді? Насправді там лише про обговорення варіантів. Водночас у статті чітко зазначено, що Сполучені Штати проти виходу за межі статусу майбутнє України в НАТО та вступ на незворотньому шляху. Вашингтон нібито побоїться, що надання гарантій взаємної оборони згідно зі статтею 5 договору НАТО залучить США у війну. Крім того, велике питання, чи будуть Сполучені Штати, не кажучи вже про їхніх європейських союзників, готові взяти на себе військові зобов'язання, необхідні для захисту України всередині Альянсу. Тобто фактично у цій публікації мова про те, що і так усім зрозуміло. Якісь люди, переважно різноманітні аналітики та експерти, відставні європейські політики та інші особи, не обтяжені роботою та повноваженнями, обговорюють, а от що б якби Україну взяли у НАТО шматками? З практичної точки зору Сполучені Штати не хочуть, як не хотіли вчора або до 24 лютого 2022 року, брати на себе конкретні зобов'язання захищати зі зброєю в руках суверенітет України. У будь-яких кордонах, без Криму, без Донецька, без Києва або без Львова, питання не у кордонах, питання у тому, що Сполучені Штати не хочуть брати на себе зобов'язання воювати за Україну за жодних умов, що неодноразово офіційно оголошували у Вашингтоні. Сполучені Штати просто не хочуть, щоб навіть гіпотетично поставала можливість, що вони будуть змушені воювати за Україну. І саме тому вони проти вступу України до НАТО. І це головне. Все інше – це спекуляції, які мають головною метою розхолодити західну публіку та переконати її, що мир в Україні легкий та досяжний уже завтра. Але у свою чергу повинно забезпечувати зниження уваги до України та її підтримки. Саме у такому режимі західні ЗМІ працюють уже десь 2 роки. З осені 22-го року, коли після звільнення Херсона американський генерал у відставці Марк Міллі заявив, що настав час для переговорів. Ну і ще, щоб закрити питання часткового членства у НАТО. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо пообіцяв блокувати вступ України до НАТО, поки він буде при владі. Він заявив, що спрямовуватиме депутатів, на яких має політичний вплив, не погоджуватися на членство України в Альянсі, аргументуючи це ризиком Третьої світової війни. Так, хоча Словаччина має мінімальне військове значення для НАТО, але вона має ратифікувати членство будь-якої країни в Альянсі. Не забажає, не ратифікує. І це буде прекрасна формальна причина заблокувати вступ, наприклад, України. Навіть, якщо щось у цьому напрямку їй урочисто пообіцяють. Чи можна примусити Словаччину? Мабуть, можна. Питання у тому, хто і як це робитиме. Явно не ті люди, які блокували членство України у НАТО раніше. Це схема НАТО у реально все вирішують США, а формально консенсус купи держав, серед яких частини реальної політики ваги немає, а дозволяє ефективно камуфлювати політику США уже не одне десятиліття. І ще одна цікава новина. США запропонували Ізраїлю компенсаційний пакет, якщо той утримається від ураження певних цілей в Ірані. Про це повідомив ізраїльський журналіст Амішай Штайн з посиланням на отримані звіти від офіційних осіб США. За його словами, така пропозиція пролунала під час перемовин щодо відповіді на атаку з боку Ірану. Пакет може включати дипломатичний захист і озброєння. Так, зараз одну секундочку. Так. Дипломатичний захист і озброєння.
Виявляється, що геть порожні американські склади озброєнь не такі вже і порожні. Якщо... Так, зараз, одну секундочку, треба відповісти. Друзі, вибачте, розрядився ноутбук, але ми можемо продовжувати працювати. Так, я говорив про... Ага, про пакет дипломатичного захисту і озброєння. Виявляється, що, як всі заявляють, геть порожні американські склади озброєнь, вони не такі вже і порожні. Якщо, наприклад, потрібно вмовити Ізраїль трохи вимувати бажання помсти Ірану. Тут важливо розуміти, що в Сполучених Штатах прекрасно знають, що Ізраїль може щось зробити Ірану. І простіше спробувати відкупитися від Ізраїлю. Секрет успіху простий. Бути настільки упакованим військовими ресурсами, аби від тебе було простіше відкупитися, аніж намагатися тебе притиснути. Або, аби в Україні була ядерна зброя, то Сполучені Штати дали б нам будь-які ракети і вказали б для цих ракет будь-які координати, бо це було простіше, аніж гратися в ядерну ескалацію. Але адміністрація Буша-старшого свого часу вигадала елегантну схему. Ядерна зброя в обмін на зобов'язання, які ніхто не буде виконувати. Це, до речі, урок відносин із Сполученими Штатами. Бути не хорошим, а забезпеченим. І трохи психом. Хороших вони продавлюють і віддають на знищення, а з небезпечними ведуть переговори. Впевнений, що навіть наявність життєздатних українських балістичних ракет уже б робило розмови з американцями значно змістовнішими та цікавішими.